вони мають одне ім'я на двох, але кожна має прожити своє життя. Тебе все є робота, багато чоловік, ще й тачка на додачу. Проте усе змінить випадок. Ну і де поділося твоє наречене? На що піде одна з сестер заради кращого життя? Як таке може бути? Я не Яна, я Алі. Пластична операція. Зрада та інтриги проти справжнього кохання. Якщо вже вона вирішила, що буде жива сестра, то живою, тільки мені не заважає. Ти заплатиш мені за все. Дивіться серіал «Обручка з рубіном» з 3 вересня на ТВ5.